Поки в загальноосвітніх школах тривають канікули, уманські позашкільні навчальні заклади підготували для своїх вихованців цілу низку конкурсів та розваг, щоб уманські школярі активно і цікаво провели вільний час. Наприклад, у перші дні весняних канікул у будинку дитячої та юнацької творчості традиційно визначили кращого гуртківця. З метою розвитку творчого потенціалу учнів щороку навесні проводиться конкурс серед вихованців будинку дитячої та юнацької творчості «Кращий гуртківець року». Цього року в конкурсі буде брати участь 13 наших вихованців. Діти будуть нагороджені дипломами за номінацію. Головна номінація – це «Кращий гуртківець року». В членах журі будуть наші керівники гуртків будинку дитячої юнацької творчості та наш запрошений гість, культуранізатор із теж позашкільного навчального закладу еколого-натуралістичного центру. Кожен гурток визначив одного кандидата, якому доручив представляти колектив на конкурсі і позмагатись за звання «Кращий гуртківець 2017 року». Будинку творчості я займаюся вже 8 років, на гуртку народного танцю «Весна». Що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні буде конкурс «Кращий гуртківець року», на якому я буду приймати участь. І я дуже задоволена тим, що мене обрали як претендувати на якесь місце, можливо. Так, що саме ти будеш робити? Які конкурси будуть або які завдання? На першому конкурсі я буду презентувати себе, тобто це буде як візитка. Я буду розповідати про себе і в цьому мені буде допомагати мій колектив. Так. А чи багато буде сьогодні учасників у конкурсі? Насправді я не знаю, скільки учасників, але, напевне, багато буде, так як у нас багато гуртків в будинку дитячої та юнацької творчості. А як ти готувалася? Що саме ти готувала до сьогоднішнього? Я готувала танець, який ми нещодавно показували в будинку культури, а також маленькі будуть сценки розігруватись про моє життя. Презентувати себе і своє творче об'єднання, розповісти про свої досягнення, таланти, показати знання учасники могли у 4 конкурсах. «Візитка», «Я люблю Україну», «Мої успішні кроки» та «От так я». І в результаті, за рішенням журі, найкращими гуртківцями 2017 року, які набрали одну кількість балів, стали вихованець гуртка радіогазети Владислав Мережко та учасниця лід-студії Анастасія Волкова. Окрім того, усі учасники отримали дипломи за номінаціями.